Нас розгромив Манчестер Сіті з рахунком 4-1. А також на останніх секундах ми втратили очки з Манчестер Юнайтед. Сьогодні на нас чекають матчі з Евертоном, Шеффілдом, Кубок з Весткемом, а також матчі з Вулверхемптоном та Крістал Пелес. І на цьому завершиться перше коло чемпіонату. І ми підведемо невеликі підсумки. А до вас прохання підписатись на канал та поставити лайк. Ми йдемо на третьому місці, а від першого нас відділяє всього 3 очки. І на нас же чекає Евертон. Гравці Евертона розіграли м'яч в центрі поля. Челсі в атаці, Ніколас Джексон обігрує одного гравця Евертона і перед ним є багато вільного місця. Він проривається до штрафного майданчика, входить до нього, удар по воротах і поперечка рятує зараз гравців Евертона від пропущеного голу. Стандарт для Евертона. Бето приймає м'яч, падає Фофана, але порушення правил немає. Бето знову обігрує Фофана, віддає на Делі Алі, удар по воротах і це 1-0. На 18-й хвилині матчу відкриває рахунок Делі Алі. На повторі бачимо Бето обігрує Фофана, входить в штрафний майданчик, віддає пас на Дейлі Алі і той швидою пробиває повз Анатолія Трубіна. Атака від гравців Челсі. Віктор Циганков. На правому фланзі обігрує Ешлі Янга. Перед ним немає нікого, він входить до штрафного майданчику. Віктор Циганков розвертається, віддає пас на Нкунку. Той пробиває по воротах, блок, Стерлінг удар по воротах і рахунок зрівняно. 1-1 на 28-й хвилині матчу Рахім Стерлінг зрівнює рахунок у нашій зустрічі. Бачимо на повторі Циганков, обігрує Ешлі Янга, віддає на Нкунку, той пробиває, блокують захисники, але Стерлінг опиняється першим на добиванні і відправляє м'яч у порожні ворота. Кунку віддає пас на Рахіма Стерлінга, Рахім Стерлінг опиняється один на лівому фланзі, обігрує Паттерсона, зміщується в центр Рахім Стерлінг, удар по воротах і Пікфорд рятує Евертон. Кутовий для Челсі. Енсо подає на Джексона, але захисники перші на м'ячі. Циганков підхоплює м'яч, б'є по воротах і сейв від Пікфорда. Перший тайм закінчується 1-1. Евертон в атаці. Андерсон видає пас на Бету, проти нього Фофана. Бету проходить Фофана, далі видає пас по Скюнде. Андерсон в стартовому майданчику, удар по воротах і це 2-1. 2-1, Андерсон виводить Евертон вперед. Дивимось повтор. Бето віддає чудову передачу крізь двох захисників. Андерсон ходить в штрафний майданчик і прострілює Трубіна з гострого кута. В атаці Евертон. Дейлі Алі віддає на Бето. Проти нього Енсо. Бето повертає на Андерсона. Андерсон видає чудову передачу на Дейлі Алі. Дейлі Алі скидує під удар Бето. Удар по воротах і це 3-1. 3-1. Евертон громить лондонський Челсі. На повторі бачимо, що Дейлі Алі отримав чудову передачу від Андерсона і викотив під удар Бето. Трубін майже врятував свою команду, але Бето добив м'яч у порожні ворота. А тим часом Микола проводить заміни. Пікфорд вибиває м'яч, першим на м'ячі опиняється Кюнде. Мудрик отримує передачу, віддає пас на Фернандеса. Фернандес віддає пас на Коломоні. Коломоні удар по воротах і вище воріт пробиває Коломоні. Закінчується наш матч 3-1, Евертон громить лондонський Челсі. Прикра поразка для нас, мені здається, що хтось наклав порчу. І треба всю команду напоїти та вмити у святій воді. А тим часом на нас чекає Шеффілд. І Микола вирішив зробити експеримент зі складом. Коротенький огляд матчу до вашої уваги. На 5-й хвилині Стерлінг міг відкривати рахунок, але сейв голкіпера. Проте з кутового рахунок відкриває Ніколас Джексон. На 19-й хвилині Джексон небезпечно пробив, але голкіпер врятував команду. А вже на 31-й хвилині чудова атака Шеффілда призвела до голу у ворота Челсі. Під кінець тайму Енсо не зміг влучити по воротах. У другому таймі неочікувано Шеффілд вийшов вперед завдяки голу Балдока і помилки Санчеса. А на 76-й хвилині Коломуані, який вийшов на заміну, зрівняв рахунок. Під кінець матчу був момент у Шевчука, але пробив не сильно. Загальний рахунок 2-2 за аутсайдером чемпіонату. Наступний матч – чвертьфінал Кубку Карабау з Вестхемом. Тут же без експериментів у складі. Гравці Вестхема розіграли м'яч. Атака від гравців Челсі. Коломуані віддає пас на Мудрика. Михайло Мудрик на лівому фланзі. Обігрує захисника Михайло Мудрик. Перед ним є багато вільного місця. Входить до штрафного майданчику, віддає передачу, удар по воротах і це 1-0. 1-0 на 8-й хвилині матчу. Коломуані відкриває рахунок в нашій зустрічі. Дивимось повтор. Мудрик, обігравши одного захисника, отримав багато вільного місця, вийшов в штрафний майданчик і віддав пас на Коломуані. Знов Челсі в атаці. Кайседо віддає пас на Нкунку. Нкунку обігрує захисника, перед ним більш нема нікого. Входить в штрафний майданчик, удар по воротах і Фабіанський рятує Вестхем.
кутовий для Челсі Енсо Фернандес подає, Віктор Циганков приймає м'яч, удар по воротах і знов сейв від Фабіански. Знов атака від Челсі, Коло Муані. Сміщується на правий фланг Коло Муані, проти нього Емерсон. Коло Муані в штрафному майданчику віддає пас на Кайседо, удар по воротах і знов сейв від голкіпера. Атака від Вестхема, Пакета обігрує Кайседо, Пакета проти нього Кунде, удар по воротах і сейв від Анатолія Трубіна. Перший тайм закінчується 1-0 на користь Челсі. Вестхем в атаці, Дерун віддає пас на Мартіаля, Мартіаль на Емерсона, Емерсон обігрує Кюнде, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і сейв від Трубіна. Кюнде помиляється, м'яч знову у Емерсона, ще один удар і сейв від Трубіна, Дерун пробиває і це 1-1. Зрівнюють рахунок гравці Вестхем Юнайтед. Дивимось повтор, Кюнде втрачає м'яч, Емерсон пробиває, рятує Трубін, але Дерун влучає по порожніх воротах. Челсі в атаці, Кунку віддає пас на Циганкова, Віктор Циганков проти Альвареса. Розвертається Циганков, віддає пас на Енсо Фернандеса, той далі на Кунку. Кунку віддає пас на Мудрика, той в штрафному майданчику удар по воротах і це 2-1. Михайло Мудрик забиває другий гол лондонської команди. Чудова комбінація від гравців Челсі, пас, м'яч опиняється у Михайла, той входить в штрафний майданчик і робить рахунок 2-1. Кутовий для Вестхем Юнайтед. Бен Рахма робить передачу, Дерун удар по воротах і це 2-2. На 91-й хвилині матчу зрівнюють рахунок гравці Вестхема. Дивимось повтор, чудова передача від Бен Рахма і Дерун з далекої відстані головою пробиває голкіпера Челсі. Основний час в нашому матчі закінчився з рахунком 2-2, тож на нас буде чекати серія пенальті. Інгс проти Трубіна, Інгс пробиває і забиває. Віктор Циганков проти Фабіанські. Пробиває Циганков і Фабіанські рятує свою команду. Наступний удар Деруна і знов точний. Стерлінг проти Фабіанські. Удар по воротах і забиває Рахім Стерлінг. Удар Пакета і Трубін не рятує команду. Удар по воротах Енсо і він забиває. Бен Рахма пробиває і сейв від Трубіна. Коло Муані удар по воротах і забиває Коло Муані. Боуен проти Трубіна. Удар по воротах по центру і забиває Боуен. Кунку пробиває і забиває Нкунку. Удар Альвареса і він влучає. Вирішальний удар Джеймса і Фабіанський рятує свою команду. Вестхем проходить у наступний тур Кубка Карабао. Шкода, що ми вилетіли з Кубку, але тепер в нас є більше часу на підготовку до матчів чемпіонату. А також баня, вареники та пиво. Матч з Вулверхемптоном наступний. І він був майже без моментів. Спочатку міг відкрити рахунок Каладжич, але Трубін врятував. І з того ж кутового удар від Кілмана знов засейвив Трубін. Ще один кутовий і блискучий сейв Толіка. Супер момент був у Сарабії, але він пробив не точно. У другому таймі Микола зробив 3 заміни. І перший момент у Челсі з'явився лише на 79-й хвилині, але удар Циганкова вийшов слабкий. Матч так і закінчився без голів та яскравих моментів – 0-0. Останній матч першого кола чемпіонату проти Crystal Palace. І Микола дає шанс Бадіашилю. Гравці Crystal Palace розіграли м'яч. Атака від Crystal Palace. Шлюб отримує м'яч. Входить в штрафний майданчик, удар по воротах і не влучає по воротах. Кутовий для Челсі. Енсо виконує передачу. Бадіашиль удар по воротах і забиває гол. На 25-й хвилині Бадіашиль відкриває рахунок в нашій зустрічі. Перший гол цього козака за нашу команду. Бачимо на повторі чудову передачу Енсо Фернандеса і чудовий удар Бадіашиля. Атака від Челсі. Віктор Цанков на правому фланзі віддає пас на Коло Муані. Коло Муані на Нкунку. Удар по воротах і це 2-0. На 34-й хвилині подвоює перевагу Крістофор Нкунку. Бачимо на повторі, як тут зіграв Віктор Цанков. Коло Муані віддає чудову передачу і Нкунку розстрілює голкіпер. Пелес в атаці. Х'юс обігрує Енсо Фернандеса. Далі обігрує Кайседо. Віддає пас на Матету. Матета віддає пас на Езе. Перед ним нікого немає. Удар по воротах і не влучає по воротах Езе. Атака від Челсі. Кайседо віддає пас на Стерліна, той в дотик на Коло Муані. Коло Муані проходить захисника, перед ним більш немає нікого. Коло Муані входить в штрафний майданчик, удар по воротах і не влучає по воротах Коло Муані. Пелес в атаці. Оліса обігрує Бена Чилвела, віддає пас на Докуре. Докуре повертає на Оліса, удар по воротах і сейв від Анатолія Трубіна. Перший тайм закінчується з рахунком 2-0 на користь лондонського Челсі. Пелес в атаці. Оліса проти нього Бадіашиль. Оліса віддає п'ятою на Езе. Езе обігрує Фофана. В штрафному майданчику Езе тягне м'яч, удар по воротах і сейв від Трубіна. А тим часом на полі з'являється Ян Шевчук. Кутовий для Crystal Palace. Езе віддає пас на Оліса. Оліса обігрує Віктора Ценкова. Робить передачу, удар по воротах і це 2-1. На 54-й хвилині матчу зрівнюють рахунок гравці Crystal Palace.
бачимо розіграш кутового від гравців Crystal Palace, Оліса обігрує Циганкова, виконує чудову передачу на дальню стійку, яку замикає його партнер по команді. Челсі в атаці, Коломані віддає пас на Яна Шевчука, Шевчук вже в штрафному майданчику, удар по воротах, стійка, ще одна стійка і сейв від голкіпера. Загальний рахунок матчу 2-1 на користь Челсі. Дякую хлопцям за такий подарунок на Різдво. Зараз ми всі поїдемо і добре відсвяткуємо цю перемогу. Після першого колу ми йдемо на другому місці і відстаємо від Манчестер Сіті на 5 очок. Коло Муані лідирує у гонці бомбардирів. В нього 16 голів у 18 матчах. А от Енсо Фернандес – лідер за кількістю гольових передач. Трубін має 7 кліншитів і йде на другому місці. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!